Увага кампанії виборів президента США поступово зосереджується на економіці – проблемі, яка майже завжди вирішує долю президентського крісла. Минулого вівторка на попередніх виборах у штаті Індіана перемогли Дональд Трамп та Берні Сандерс – кандидати, які обіцяють зупинити експорт робочих місць за кордон. Індіана, як чимало інших штатів Середнього Заходу з розвинутою промисловістю, стала жертвою угоди про вільну торгівлю у Північній Америці. Тут побоюються, що нова угода про Тихоокеанське партнерство, яку підтримала адміністрація Обами, завдасть ще більше шкоди американській економіці, пояснює Олександр Яневський. Роберт Джеймс і Вікі Бурес майже щодня зустрічаються біля гриль-бару перед тим, як вирушити у нічну зміну на завод, що знаходиться через дорогу. На виробництві працюють вони давно, заробляють непогано. Кращої роботи для людей передпенсійного віку було не знайти. З цієї роботи я планував піти на пенсію. Але плани про пенсію можуть не сповнитися. Роберту і Вікі загрожують скорочення. Товари, які виготовляє Carrier, на першому місці за якістю. Я ніколи не думав, що доведеться переживати за робоче місце. На початку цього року на YouTube з'явився відеозапис зібрання, на якому менеджери заводу повідомляють працівників про те, що виробництво закриється у 2019 році і переїде у Мексику. 1400 людей будуть звільнені. Запис спричинив ажіотаж у медіа по всій країні. Чак Джонс – президент об'єднаної профспілки сталеливарників, яка серед іншого представляє і робітників заводу Carrier. Вину за експорт робочих місць він покладає на угоду про вільну торгівлю між Канадою, США і Мексикою, скорочено нафта. Він не сумнівається, що і домовленість про транс-тихоокеанське партнерство призведе до подальшого закриття виробництва у США. Це жахлива торговельна угода. Це нафта, але на стероїдах. Роберт також був невдоволений угодою про північноамериканську зону вільної торгівлі. Тому він двічі голосував за Барака Обаму, сподіваючись, що той захистить американських виробників. Я почуваюся зрадженим. Я не очікував від нього ще однієї торговельної угоди. Деякі цьогорічні претенденти на посаду президента обіцяють зупинити процес експорту американських робочих місць у Мексику. Якщо цей завод переїде в Мексику і захоче продавати товари нам без того, щоб заплатити мито і таке інше, ми скажемо: звиняйте, хлопці. Ми вдячні Трампу за те, що він порушує тему. Роберт Джеймс солідарний з Трампом у питанні торгівлі. Трамп правильно говорить. Якби ці компанії платили мито, вони б не вивозили виробництво за кордон. І все ж Роберт не готовий голосувати за Трампа. Я буду голосувати, як завжди, за демократів. Роберт розуміє, що зберегти його робоче місце практично неможливо, тому його більше турбує, як жити без пільг. Моя дружина хворіє, і якщо завод закриється, у мене не буде медичного страхування та інших пільг. Коли виробництво зачиниться через 3 роки, Роберту буде 60. І замість того, аби планувати пенсію, він буде змушений думати про те, як почати все спочатку. Олександр Яневський, «Голос Америки».